Друзі, всім привіт! Сьогодні і вчора, власне, до мене дуже багато звернень надходить від наших бучанців з питанням, чи можна повертатися в місто. Хочу поінформувати, що на сьогоднішній день місто Буча залишається небезпечним напрямком. Воно поки що окуповане. Дійсно, є перевірена інформація від наших Збройних сил, від нашого головного управління розвідки про те, що бронетехніка рашистів виведена і значна частина якраз військових сил. Проте залишається велика кількість диверсійних груп, залишаються також росіяни, російські військові, які передягнуті в цивільне і фактично продовжують чинити опір. Тому на сьогоднішній день повертатися в місто Буча є небезпечним. І така ситуація буде навіть після звільнення Бучі, до місяця часу, ми прогнозуємо, оскільки за попередньою інформацією великі території є заміновані, заміновані об'єкти, це і житлові будинки, і адміністративні будівлі, замінована покинута військова техніка, заміновані навіть тіла загиблих. Тому велике прохання до всіх, хто залишається в місті Буча. Не підходьте до незнайомих предметів, не ходіть по лісосмугах, не підходьте категорично до покинутої військової техніки, не чіпайте тіл загиблих, які тривалий час уже лежать. Є велика ймовірність, що вони заміновані. Це є небезпечним. Наші Збройні сили, територіальна оборона найближчим часом дадуть інформацію актуальну на рахунок звільнення міста Буча. Але процес триває, робота над звільненням міста триває, і на сьогоднішній день поки що місто не звільнене. Повертатися до міста не можна. Це інформація станом на сьогоднішній день. Тому дотримуйтеся цих інструкцій, слідкуйте виключно за офіційними повідомленнями і користуйтеся перевіреними джерелами інформації. Переконаний, що найближчим часом будуть позитивні новини по нашому місту, по нашій громаді і в цілому по Україні. Всім гарного дня!